Боротьба із бідністю має стати одним із найголовніших напрямків роботи української влади. Про це говорив сьогодні на Одещині Петро Порошенко. Він відвідав місто Ренні, де нарешті здійснилася мрія багатьох місцевих жителів. Яка, розкажуть наші кореспонденти. Рені – це автомобільні ворота півдня України. Тут нескінченний потік вантажівок у Західну Європу та навпаки. Роками жителі міста скаржилися. Фури, які прямують через приватний сектор, знищують дороги та руйнують їхні будинки. Вони вимагали будівництва об'їзного шляху, мітингували та навіть перекривали траси. В 11-му році робили заключення. У нас тут при прохождении фур відбувається 3-4 бали землетрясення. Тобто сотрясення ґрунту. Виїжджаєш із дому, попадаєш або в яму, або під фуру з двох одного. І ось нарешті абсолютно нова дорога в об'їзд міста відкрита. 6 кілометрів траси будували з 2012 року. Витратили майже 400 мільйонів гривень. Качество було перевірено повністю, всі стандарти, все підходить. Проверили, машини їздили, на мост загнали 10 фур гружених. Чесно скажу, великий праздник для нас, що нарешті це свершилось. На відкриття приїхав президент. Петро Порошенко зазначив, таким чином повністю завершено надзвичайно важливий проект – реконструкцію траси Одеса-Рені. Відновлена магістраль протяжністю 300 кілометрів з'єднує обласний центр із румунським кордоном. Це надає нові можливості для бізнесу, туризму та дунайських портів. Скільки раніше треба було їхати до Одеси в 15-му роках? 7 годин. Кажуть, навіть 8. Скільки зараз треба їхати? 3 години. За словами Петра Порошенка, будівництво доріг цього року триватиме. На ці роботи запланували 55 мільярдів гривень. Втім, каже голова держави, потрібно терміново звернути увагу на ще одну болючу проблему країни – бідність. Мовляв, боротьба із цим явищем має стати пріоритетним завданням. Якщо перші 2-3 роки у нас стояло питання – зберегти державу, вижити – врятувати від російського агресора. У нас сьогодні вже нарешті з'являються результати реформ, які ми можемо спрямувати на захист людей. В першу чергу захисту потребують пенсіонери. Ті, хто найбільше постраждав від кризи. Мені дуже добре відомо, що сьогодні люди вимушені ледь зводити кінці з кінцями. Відкривши нову трасу, Петро Порошенко поїхав до Ізмаїла, де провів нараду з питань розвитку морегосподарського комплексу. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Миханошин. Подробиці телеканал Інтер. Одеська область.